Чотирьох юнаків, яких підозрюють у груповому зґвалтуванні дівчини, суд не звільнив з-під варти. Хоча їх захисник переконував суддів, що хлопців несправедливо тримають у СІЗО. Нагадаємо, четверо жителів села Чемерне викрали дівчину, вивезли її у ліс і змусили вступити у статеві відносини проти її волі, незважаючи на те, що потерпілу залякували, та все ж таки звернулася до поліції. Правоохоронці вилучили автомобіль, на якому викрали дівчину. Наразі проводяться усі відповідні експертизи. Суд першої інстанції взяв усіх підозрюваних під варту, що, на думку самих хлопців, зайве. Тому вони й подали скаргу. Першим розглядають клопотання Григорія Білобородого. Адвокат запевняє суд, що у юнака хороша репутація. Він не має наміру ні переховуватися від органів слідства, ні змінювати місця проживання. Вказання вказаних ризиків, вони не доведені були прокурором. Вважаємо, що суддя першої інстанції не мав посилатися на них слідуючих підстав. Значить, стосовно ризику впливання на потерпілу свідків, прокурор судді першої інстанції жодним чином не довів. Підозрюваний вважає, що до нього незаконно застосували найсуворіший запобіжний захід. В чому ви вважаєте незаконність ухвали суду першої інстанції? Ну, я вважаю, що так як написала потерпіла, то цього нічого такого не було. І це все незаконно нас тут тримає. Тобто ви оспорюєте фактичні обставини, так? Так, всі обставини, які були зі, були позгодні двох сторін. Як розповідали підсудні, одразу після вчиненого 31 січня хлопці виїхали з Сарненського району. Підозрюваних правоохоронці шукали тиждень, чоловіки переховувалися. Де ви перебували з 31 січня 2018 року по 10 лютого 2018 року? З 31 на 1 я поїхав в Польщу. І в Польщі був на роботі, потім знав, що мене вдома шукають. Я 6 числа я вернувся назад в Польщу і був в Сарненському. Уточніть, будь ласка, з 31 січня по 9 лютого ви зазначили, що ви перебували за межами Сарненського району. Де саме? Яке місто? Коли ви виїхали з місця реєстрації в Київську область? Пам'ятаєте, якого числа, якого місця, якого року? 31-го, мабуть. До слова, як відомо, чоловіки вивезли свою жертву в ліс. Там змусили її копати собі могилу, а потім зґвалтували. Втім, журналістам хлопці кажуть, що дівчина збрехала, навела на них наклеп. А от ви говорите, що це було по обопільній згоді. А чому, власне, яма з'явилася в матеріалах справи? Де ти бачив яму? Вона стверджує, що її змусили. Я теж можу бачити, що стверджує. Це неправда? До того ж, адвокат підсудних демонстрував похвальні грамоти зі школи та позитивні характеристики від сільської ради. Всіляко намагався переконати суддів у недоцільності найсуворішого запобіжного заходу. Втім, цього йому зробити не вдалося. Запобіжного заходу у вигляді тримання під варту і залишити без зміни, апеляційну скаргу захисника підозрюваного супроводця адвоката Вромишина без задоволення. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту її проголошення і оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошено 26 лютого 2018 року о 8 годині 40 хвилин. Подібні ухвали зачитали для усіх чотирьох підозрюваних у зґвалтуванні. У СІЗО вони перебуватимуть до 8 квітня. Це необхідно, адже, як зазначив прокурор, вони можуть вплинути на свою жертву і хід слідства.